Школа маленьких екогероїв. У Миколаєві стартував екологічний проєкт для дошкільнят. Дніпровський «Інваспорт» зіграв з «Нікобаскетом». Доброго ранку, в ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Катерина Максименко. Дошкільнята з дитячого садка номер 148 в ігровій формі навчалися сортувати сміття. Захід відбувся в рамках проєкту «Школа маленьких екогероїв». Участь в ньому візьмуть 79 дитячих садочків Миколаєва. Такі контейнери для паперу та змішаних відходів встановлять в усіх садках міста. На них зображені персонажі, які харчуються побутовими відходами. Це краще формує екозвичку, говорить Анна Ганчу, керівниця проєкту. Сьогодні ми представляємо новий для Миколаєва проєкт, і я думаю, що також він є в певному сенсі новим і для нашої країни. Це школа маленьких екогероїв, анімаційна програма, яка відбудеться по всіх наших дитячих садочках міста Миколаєва. І я сподіваюся, що завдяки цій програмі наші юні такі підростаючі миколаївці, наші дітлахи навчаться роздільному збиранню відходів, в них з'являться нові такі еконавички, дуже корисні, які вони потім будуть використовувати в своєму житті, і також я сподіваюся, що цьому вони також будуть навчати своїх батьків. 40-річний Дмитро Молодих – батько трьох дітей. Двоє синів навчаються у дитячому садку. Чоловік за професією еколог, тому вчить дітей вдома сортувати сміття. Ми батарейки складаємо і виносимо в місця там, переробки, пластикові бутилки, пляшки, і от метал, деревину, ми все це складаємо окремо. Проєкт «Школа маленьких екогероїв» реалізовуватимуть в три етапи. Перший з них – це рухливі ігри з екопатрулем. Розважальна програма триває 40 хвилин, протягом яких діти вчаться сортувати сміття. Діти, а знаєте, що скло – це дуже небезпечне для сміття, тому що можна поранитись. І з ним треба бути дуже-дуже обережним. І зараз ми будемо тренуватися бути обережним. Дітки, зараз ми вам із соломійкою роздаємо кожному на лопатці по ізотопу шматочку скла. А вам потрібно на лопатці, оббігаючи кеглі, ходімо зі мною, я покажу. Оббігаючи наші кеглі, діставити шматочок скла до нашого контейнера. Два, три, поїхали! Другий паралельний етап – це буде саме облаштування всіх дитячих садочків нашою матеріально-технічною частиною. Це будуть наші контейнери, як ви вже бачили, такі в нас є зразки контейнерів з персонажами. Тобто такі контейнери, до речі, в нас і будуть знаходитись в наших дитячих садочках. Ще одним етапом це буде вже такий, скажімо так, вихід на систему в цьому процесі. Ми плануємо, що приблизно у січні-лютому ми підготуємо гарні методичні матеріали для вихователів саме з цього приводу. Участь у рухливих іграх взяла 6-річна Софія Суховір. Дівчинка навчається у старшій групі. Розповіла, яким чином рятує екологію. Я на вулиці не кидаю сміття. Тому що ми забруднемо нашу країну, і ніхто не може жити на нашій країні, тому що вона брудна. У дитячому садочку 7 місяців збирають використані батарейки та скло. Ми розпочали таку вже виховну роботу вже давно, а тепер організаційно. Організували сортировку цього побутового сміття. В окрему посуд ми збираємо всякі батарейки і що до них відноситься, окремий контейнер для скла і скляної посуди, і третій у нас для побутового мусору. Будемо це все здаємо ми на утилізацію. Цього тижня екопатруль відвідає 30 миколаївських дитсадків. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Миколаївський баскетбольний клуб «Нікобаскет» зіграв матчі 9-го та 10-го туру у вищій лізі. Команді Валентина Бєреснєва протистояв дніпровський «Інваспорт». У першому матчі миколаївський клуб виграв стартову 10-хвилинку з рахунком 31-16. У другій чверті гості відіграли 9 очок – 15-24.
Потім гравці Нікобаскета у 6 атаках поспіль влучно атакували з дальньої дистанції. У підсумку 8 підопічних Валентина Береснєва набрали 10 і більше очок, а миколаївська команда перемогла 106-71. У другому матчі господарі виграли першу, другу і третю чверті з загальним рахунком 83-45. У останній 10 хвилинці команди зіграли на рівних 19-19, підсумковий рахунок 102-64. Нікобаскет – друга команда дивізіону, 8 перемог у 10 матчах. Інваспорт – 7-й, 2 перемоги і 8 поразок. 7 та 8 грудня Нікобаскет зіграє на виїзді з Кривим Рогом. Інваспорт – 14 та 15 грудня у Харкові протистоятиме місцевому політехніку. На цьому наш ранковий новинний блок завершено. Вдалого дня та до зустрічі о 13:30.